Кераміка. Дай! Влучність, мужність та драйв. Дебютний турнір з компакт-спортингу відбувся на базі спортивно-стрілецького клубу «Цитадель». Змагання проводилися 3 дні і об'єднали навколо себе як професіональних стрільців, так і мисливців-любителів. Власник закладу Олег Санашвілі ділиться. Бажаючих стріляти по тарілкам зібралося понад 30 осіб. Людей дуже багато з'їхалось, люди і з Дніпропетровська, з Кривого Рога, з Запорожжя люди поприїжджали, які хочуть популяризувати цей вид спорту у нас в Україні. 17 числа були в группе А, Б, С, а сегодня группа А и Б. Спортсмены непосредственно, которые хорошо стреляют. Перед тим, як приступити до змагань, кожен перевіряє, заряджає зброю та надягає захисні аксесуари. За словами тренера Олександра Цуцкова, всі дії здійснювалися за встановленими правилами. На каждом стрелковом месте стоит программа, так называемая, которая состоит из 5 полетов. Эти полеты тарелочек определяются, как может быть одна одиночная полет, значит, по нему можно стрелять 2 патронами. Если это дуплет, после выстрела по первой тарелочке выпускает оператор или автоматик выпускает 2-ю тарелочку. А также вариант может быть 2 тарелочки выпускаются одновременно, называется синхронный дуплет. Сложнее, когда одновременно вылетают 2 тарелочки, потому что разные скорости у полетов. Они могут очень быть быстрыми, 2 тарелочки попадет. Если одна медленнее, другая быстрее, это попроще. Поэтому тут уже играет роль мастерство спортсмена. За влучністю кожного пострілу учасників спостерігав головний суддя Ігор Санашвілі. Як тільки годинний фінал добіг кінця, він прийнявся до підрахунків, аби визначити найкращих з кращих. Так, у групі Б переможцями стали Віктор Цой, Олександр Конюшенко, Сергій Доценко. Щодо групи А, то до трійки лідерів увійшли Юрій Потапов, Володимир Гайдашенко, Олександр Павлов. Також нагородили учасників групи С. Володар 3-го місця у групі С Володимир Абатуров ділиться. Компакт-спортингом займається не так давно. Проте перші результати дають стимул рухатися далі. Спортинг прийшов, тому що це дійсно дуже цікаво. Кожен раз польоти нові, нові цікаві мішені. Організація на самом деле для Херсона, для Херсонської області, я вважаю, на вищому рівні. У нас це в Херсоні перший стенд такого масштабу, такого рівня. И мы, херсонцы, и из области ребята, и из других областей, со всей Украины приезжают и здесь и тренируются, и стреляют, и участвуют в подобных турнирах. Это на самом деле очень здорово. А ось Юрій Потапов, якому вдалося здобути перемогу у групі А, приїхав на турнір з Одеси. За словами чоловіка, це того варте. Здесь были очень нестандартные полеты. Результатом доволен. Учитывая там вчерашний ветер, количество участников и мастерство, ну, оно позволило вот настрелять на первое место. Обирати переможців було не так вже й просто, запевняє головний суддя Ігор Санашвілі. Результати гідні, а отже і претендентів на перемогу було вдосталь. Ми вручали і награждали людей, які по ітогам 2 днів, 4 площадки і 200 мішеней. Набрали лучшие результаты. Самый лучший – это Александр Цуцков, так как он есть мастером спорта по стендовой стрельбе. Его результат 170 за 2 дня с 200 максимальных. Самый худший – это был охотник-любитель. Для него это были самые первые выступления. Он набрал 65. И я очень доволен, что первые места практически во всех категориях позабирали спортсмены из Херсонской области. Наостанок власник спортивно-стрілецького клубу «Цитадель» Олег Санашвілі додав, якщо порівнювати з європейськими країнами, то даний вид спорту в Україні знаходиться на стадії зародження. Проте все ще попереду. Якщо взяти аналогію там, Іспанії, на маленькую страну там находится порядка 300-400 стрелковых клубов, то у нас на Украине это все можно посчитать там на пальцах. Там буквально Хмельницкий, Кировоград, в Одессе какой-то стенд есть. И вот сейчас только начинается интерес людей к этому виду спорта. Но вообще он очень популярный как бы за рубежом, я думаю, он будет популярный здесь у нас на Украине. Полина Дайнега, Вячеслав Буренко, телеканал «Херсон плюс».